перш за все, що я хочу сказати про компанію Yozera, це партнерство, максимальна прозорість роботи, повна відповідальність за свою продукцію, якість, кількість, вчасність, кваліфікований супровід. Коли ми починаємо працювати, то на містах усі, хто безпосередньо працює з продуктом, знає, що, де, коли і скільки, і навіщо. Саме для нас дієве – це те, що ми бачимо результат. Zacząłem pracować w 2016 roku w październiku i od tego momentu wprowadziliśmy tutaj paszę Yozery. Yozera daje mi stabilność produktu, pewność receptur i obsługę na najwyższym poziomie.